Собака та м'ясо. Езоп. Якось пробігав собака повз ядку з м'ясом. Продавець саме пішов напитися води. Собака, побачивши, що нікого нема, скочив до ядки, вхопив м'ясо, шаснув на вулицю і невдовзі був за селом. Перейду річку, думає, сяду на леваді та й попоїм. Там ніхто не заважатиме. Мчав стрімголов, аж поки дістався річки. Аж побачив, що ніхто за ним не женеться, стишив біг. Глянув у воду і враз зупинився. Річка була тиха та спокійна, у воді відбивалося все, як у дзеркалі. І собака побачив там пса, багато більшого за нього, і здоровенним шматком м'яса в зубах. «О!» – подумав собака, – «то, напевно, теляче стегно, бо воно вдвічі більше за те, що в мене. Коли б я його мав, половину з'їв би, а решту закопав у землю на запас. А цього шматка, що я поцупив, ледве на сьогодні стане. Жаль!» І вже собака рушив був далі, але знов спинився. «А що як пірнути та й забрати? Хай навіть той пес більший за мене, але ж я заскочу його зненацька. Він перелякається і впустить м'ясо. Я схоплю і втечу». Не гаючи часу, кинув собака своє м'ясо у воду, а сам шубовснув якраз туди, де був собака з багатою поживою. Борсався, борсався, пірнав, пірнав, але ні собаки, ні м'яса немає сліду. Розчарований поплив собака до берега. «Утік од мене!» – бурмотів він. «Побачив, що я стрибнув у воду, той дременув. Щастить же йому!» «Про кого мову ведеш, собако?» – спитала сорока, що сиділа неподалік на дереві. «Та про того пса з телячим стегном у зубах. Чи ти не помітила, куди він побіг?» Сорока зайшлася сміхом. «А здоров би ти був! Який же ти недотепа! Чом це я недотепа? Бо там не було ніякого пса з телячим стегном, то ти сам відбивався у воді, мов у дзеркалі. Та невже?» «Отож то є. Ти бачив себе самого в річці. А ти не брешеш? Не віриш? Подивися ще раз». Собака нахилився з берега і знову побачив у воді пса. «Ну а тепер гавкни. Побачиш, що й той гавкне. То второпав нарешті. Це твоє відображення». Собака послухався сороки. Невдовзі він прибіг назад, підібгавши хвоста. «Правда твоя, сороко», – каже. «Марно втратив я м'ясо». «Журись, не журись», – відповіла скрикотуха. «А коли зазіхнеш на чуже, то втратиш і своє. Так тобі і треба». Переклад Володимира Забаштанського та Анатолія Чердакліна.